Сьогодні ми поговоримо про витрати на навчання і як зробити так, щоб вони пішли вам в плюс, а не в мінус. Скоріше за все, ви цікавитесь онлайн-заняттями, якщо ви бачите мене, і скоріше за все, ви вже мали досвід купівлі онлайн-курсів або офлайн-курсів, які не закінчили і втратили свій час і гроші. Отже, давайте поговоримо про те, що може відлякати студента від навчання професійного малювання, і, можливо, ви впізнаєте себе. Перше, кількість годин практики. Професійне навчання малювання потребує від 10 годин практики малювання на тиждень. Друге, зміна любительського підходу до малювання на професійний підхід. Не буду казати вам про плюси професійного підходу, тому що вони очевидні, ви станете професіоналом після того, як ви зміните цей підхід. Але сама зміна є напруженням для людини і навантаженням. Третє, необхідність здобувати теоретичні знання. Соціум сприймає художника як чисто практичного спеціаліста. Але і високе мистецтво, і комерційне мистецтво потребує величезної кількості теоретичних знань. Іноді це відлякує студентів. Купка книжок може тримати вас від реалізації вашої мрії. Отже, якщо ви відчуваєте оцей внутрішній супротив до великої кількості практики, до великої кількості теорії, до зміни власних паттернів поведінки, все це дійсно важко. Сфокусуйтеся на тому, що ці фактори приносять вам в плюс. Сфокусуйтеся на тому, що саме ці фактори є цеглинками, які будують ваше майбутнє професійного художника, успішного художника.